Пишем далі. Так, мама у мене серйозний глядач. Номер у кого є мама, вона буде дивитися, коротше, інтересно, це інтересно. Буде дивитися. Коротше, прикольна штука, звісно, це принцип. Принцип щось собі доказати. Той принцип вже комком у горлі мені сидить. У горлі сидить, так. Капець. Просто капець. Що? Шрамом один надріз? Бо то походу не тут. Але тут все хрустить. Що саме інтересне. Зайшла Наталка по... Короче, не один саморіз знайти. Дома вже їдесь? Ну, ще годину вже хотіло. Ну, як годину, типу там, поки 10 минут без цей. Короче, не можна знайти і все. І я не розумію, чи я вже собі думаю, то відомо тут. Розумієш? Не можу поняти. Вроді був тут, бо все тут хрустіло. Вроді ось не було. Не можу поняти, коротше. Просто нихуя, не? Ні. Ні, ну ось так робить. Не знаю, що робити в мінях. Не треба точнити, де начало дає. О, то ще є головань свою запхав, так? Да? Прекрасно. Та нічого страшного. Ти ж не запхав передом, то зверху знімає. Ну, вона звідси, але вона веде лише ногу. Так, друзі. Можливо, кадра не проїбав. Та розумієш, він титановий, його магнітом не можна знайти. Ну, ти якого, чим його можна знайти? Нічим, тільки... Просвічував. Або щупа. Чим пощупаєш? Ну, удар. Ха? Ну, удар, типу, схайпи. Як ти удар ставиш? Ти маєш давати тако? Ні, ну, то ти гостем, ти знаєш, як ти приблизно витикаєш, ти мені проїбав, да, чи не це і ставило чи стоїть. Кстати, мама дивиться. Мама не переживає, все добре. А мама взагалі не переживає. Не ріж давай. Пронити. Мама, коротше, тут скільки понаписувала. Коротше, у мене було три глядача, прикиньте. І писалася одна мама лишилась. Ти шукай саморіз, а не пишеш. Треба було рентген зробити, щоб знати, де саморіз. Типа за рентген. Ні. Саморіз. Обріз, і ти його не бачиш. Так не ріж, потягни рану на саморіз. Якщо ти порізав шкіру, вона потягне.
основні, може бути у серванні, ну типа це рентген. Там, де талізу зашей і зроби рентген. Зроби рентген. Зашей і зроби рентген. Я ж не знаю. Я тебе зразу різав, типа, знаєш, трошки заболіло. Типа, знаєш, такий ріжущий біль був. Потім вже болю не було, але типа, блін. Я думав не гостріше. Я думав так раз і все. Я притиснув, то ніхрена не йде. Це лезвіє жилетка, бо може гостріше, навіть це іскар. Або мойка, як розбираєш цей одноразовий стакан, станок. І що, зашивати чи що, я вже сам не розумію. Тебе ж допомогти ж ти. Бажано би знайти. Вроді як би ось, але хрен його знає. І тут я до кінця не прорізав, ну не ріжеться. Тут якесь, так, знаєш, такі волокнотки. Знаєш, як херня? Чому ж не літали? Та ти тільки, скільки там десь глибина надріз? Ну от, десь. Ну я не хочу, не годно прорізати. Десь, ну, тому що так. Та то треба різати, він там є за тим, за м'ясом. Думаєш? Ну, ти думаєш, він зразу за шкірою чи що? Та я за раніше просто взагалі не... Я на рентгені, наскільки пам'ятаю, то він... Просто не знайти той рентген. Скільки я пам'ятаю, то він зразу такого, типу, суглоб, типу, круглий суглоб. І він отак от стоїть, типу, та якби звідси. Але тут чи тут хрен його не. Коротше, він отако стоїть. І шляпка, блядь, торчить, ти розумієш? Ну, а я тут не чую шляпки, ну, понятно, обросло. Ти лишай, обтирай, він де кладе просто цей невіжитий, іди шукай, десь то що мазду і бачив, чи коли там зашити. Спій, шукай знімок. А що буде вгадувати, то ж блядь, не це. Нерки. Знову два глядача. Я свій глядачів буду притягувати. Це різу ти коротше. Може ти можна слушати, ну що? Так. Два глядачі. Так, глядач номер два, признайся, хто ти. Перший глядач – це моя мама. Не признається. Не ладно. Фу, блін, як це важко, блін, все фігню всяку, так. Вроді би тут. Треба ще різанути, напевно. А ще різанути, бля, коротше, і туди може бути діло. Навіть спирт не щипає, я в шоці. Сивість просто капець. Обспиртувалось. Чи воно буде потім так зростатися там, де обспиртувалось? Якийсь капець, короче. Просто капець.
Що делать? Добре, йдеться різати в другу місці. Прийдеться ось різати. Що прийдеться тут різати? То що, то різати тут?